Доброго ранку, в ефірі новини. Кропивничанка Євгенія Захарченко зареєструвала петицію для відкриття додаткових груп подовженого дня. Каже, зараз у школі номер 18, де навчається її донька, у групі подовженого дня більше 40 дітей. У мене в другому класі молодша дитина, ми маємо в одній групі більше 40 дітей, в іншій більше 50 заяв на те, щоб залишати дітей там. І одна група працює до 15:30, і нам це трошки зручніше за обідом, за розкладом, а інша до 17 години, що та не влаштовують батьків, оскільки ну, у нас ніхто не працює до 16 години чи до 15 години, щоб зірватися з роботи, поїхати, забрати дитину. Начальниця міського управління освіти Лариса Костенко каже, що за нормативами у групі має бути не більше 30 дітей. За її словами, до 5 вересня групи доукомплектовуються, тому зараз у групах більше дітей. Ми поки що організовуємо роботу і остаточні рішення вже будуть прийняті в кінці цього тижня і на початку наступного. Практика попередніх років вона показала, що коли ми багато відкриваємо груп, потім в цих групах немає дітей і нам приходиться закривати такі групи. На жаль, у нас середня наповнюваність класів маленька і тому з міського бюджету в кінці серпня виділено 5 мільйонів гривень для того, щоб забезпечити недостатність коштів, яка сьогодні існує до кінця року, і саме і на групи продовженого дня. Вчителька із Маловиського району потрапила до десятки кращих вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління освіти Володимир Таборанський. Відбувся відбірковий етап, один із тих етапів, із загальної кількості вчителів України, які претендували стати переможцями в цьому конкурсі. Представниця від Кіровоградщини, Тутаєва Майя Олексіївна, якраз ввійшла до десятки фіналістів. Наразі буде наступний етап конкурсу, де вже буде визначатись безпосередньо переможець. На сьогодні це є досить престижно потрапити до десятки фіналістів кращих педагогів України. І ми підтримуємо і сподіваємося, що Майя Олексіївна посяде перше місце. Це перш за все величезна відповідальність. Навіть без першого місця я одна з області подавалась на цю премію, тому для мене це в першу чергу дуже велика відповідальність. Чи попаду я в Дубай і чи буде 250 тисяч, доволі достойні колеги. Я не можу сказати, що я не хочу, але як цього не трапиться, це не буде для мене катастрофою. Global Teacher Prize – це щорічна премія кращому вчителю світу. Заснована в 2014 році, вручається з 2015-го. Неофіційна назва – Нобелівська премія для вчителів. Розмір премії – мільйон доларів. Понад 400 дитячих малюнків отримали організатори всеукраїнського конкурсу «Щаслива дитина, квітуча Україна». Про це Суспільному розповіла працівниця галереї Поліна Одут. За її словами, з 1 вересня розпочався прийом малюнків на конкурс. Триватиме він до листопада. Ось ці малюнки надійшли на конкурс, розповідає Поліна Одут. Говорить, це роботи з різних регіонів України. Ось цей малюнок належить найменшій учасниці конкурсу із Полтавської області Світлані Рубльовій. Дівчинці 1 рік і 3 місяці, розповіла Поліна Одут. Галерея «Лисавдарат» розпочала прийом робіт на конкурс дитячих малюнків «Щаслива дитина, квітуча Україна». Це конкурс дитячих малюнків. Ми цього року прибрали віковий бар'єр. Це діти можуть, навіть садочка надсилають нам роботи. Роботи можуть бути на будь-яку тему, окрім гострополітичних якихось або негативних, які можуть викликати гострі суперечки. Роботи можуть бути максимум до А3 формату у будь-якій техніці та будь-яким матеріалам виконання. Конкурс «Щаслива дитина, квітуча Україна» у Кропивницькому проводиться з 2015 року. За 4 роки його учасниками стало близько 5 тисяч дітей із різних куточків України. Ви дивилися ранкові новини. Ще один випуск очікуйте в ефірі о 8:30. Бадьорого вам ранку і сонячного настрою.
В ефірі Суспільного прогноз погоди на 4 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Мої вітання. Впродовж дня 4 вересня на території міста та області очікується хмарна погода та дощ. Віятиме південно-східний вітер зі швидкістю близько 3-8 метрів за секунду. По області стовпчик термометра вночі показуватиме 13-15 градусів, а в день від 24 до 26 градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме 14-15 градусів вночі, а в день повітря прогріється близько 25-26. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі, побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.